Вітаю вас. Це після мова на телеканалі СК1. Я Ірина Степаненко. Сьогодні запрошую вас поговорити про секрети маленьких кроків на великому шляху до Європи. У нас у студії віце-прем'єр-міністр із питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Іванна Климпуш-Цинцадзе. Вітаю вас. Дуже приємно, добрий вечір. Я дуже рада вас бачити у Житомирі, у нашій студії. Навзаєм, це прекрасна можливість відчути Житомирщину. Правда, за короткий один день, але достатньо насичений. Мені було, знаєте, було чим уже поцікавитися і чим зацікавитися для того, щоб повернутися знову. Для нас, знаєте, велика честь втиснутися у ваш дуже щільний графік, тому що ваш день був розписаний буквально по годинах. А починався з регіональної наради. Давайте з неї почнемо, тому що це один із ключових напрямків, який ви куруєте на шляху до Європи. У нас відбулася сьогодні регіональна нарада щодо гендерної рівності в Україні. Які ваші враження від регіону у цьому ключі? І як виглядає наша область на тлі України? Ну, насамперед, треба розуміти, що регіональна нарада передбачала участь тут 5 областей. Я вдячна обласній державній адміністрації за те, що погодилася тут приймати і гостей з інших регіонів. Тому ми вчора проводили, моя команда разом з командами кількох міжнародних донорських організацій, організовували тут такий навчальний семінар для людей, фахівців з об'єднаних територіальних громад, з регіональної, представників регіональних влад з Волинської, Вінницької, Рівненської, Хмельницької і, власне, Житомирської областей. А сьогодні ми вже підводили такі певні проміжні підсумки того, що вдалося усвідомити, а що ще треба зробити з боку центральної влади для того, щоб наші пріоритети щодо забезпечення рівних прав чоловіків і жінок в Україні, тобто гендерної рівності в Україні, щоб вони могли бути перекладені на місцевий ґрунт і як врахувати інтереси кожної окремої людини при формуванні тої чи іншої політики, відповідно, кожної окремої людини, жінки або чоловіка, дівчинки або хлопчика. Ну, перед нами сидить віце-прем'єр-міністр чи міністерка, як вам приємніше, коли вас називають? Віце-прем'єрка, як хочете, так і називайте, тут немає, я ціную фемінітиви, але це не є таким єдиною ціллю для того, щоб в нашій мові вживалися фемінітиви. Я думаю, що головне – це якраз питання того, в який спосіб ми від гасел, які в нас насправді добре прописані в нашому законодавстві, бо закон про рівні можливості для чоловіків і жінок прийнятий ще був в 5-му році, але не дає інституційних механізмів, як забезпечувати ці рівні права і можливості. Так от, як ми від гасел перейдемо до справжніх реальних впливів на те, щоб кожен громадянин мав свої інтереси враховані, свої потреби враховані в державній політиці і місцевій політиці, зокрема. Ну, ви є яскравим уособленням змін, які відбуваються, ви посідаєте одну з ключових посад і ефективно займатися цією роботою. Сьогодні хвалився досягненнями наш голова обласної державної адміністрації, дозвольте озвучити цифри, жінки в органах державної влади в області займають ключову роль. Якщо візьмемо обласну державну адміністрацію, то 71% працює жінок. Якщо говорити про керівників структурних підрозділів, то 22 з них, з 22, 11 жінок. Чітко витримується гендерна рівність. Коли я прийшов на посаду, у нас була одна жінка головою РДА, на сьогодні з 11 5 новопризначених жінки. Це ми хочемо себе похвалити, чи ми, ну, реально нам є чим пишатися? З точки зору, наприклад, керівництва районних державних адміністрацій, це однозначно є позитивом. Бачите, тут є певний трюк, якщо хочете, тому що дійсно в нас на державній службі або в органах місцевого самоврядування основну ось цю навантаження цієї роботи несуть дійсно жінки. Паперовою роботою займаються жінки. Не тільки, але коли ви йдете на вищий рівень, я якраз от ставила запитання вашому голові, а скільки у вас заступників, наприклад, жінок? І ось ця так звана скляна стеля, яку не пробивають жінки традиційно у нас в Україні, дуже невелика кількість спромагається дійти до цих вищих щаблів управлінських рішень, управлінського менеджерських позицій, то це якраз і є та недостатність з точки зору забезпечення гендерної рівності. Щоб було зрозуміло, це не є, знову ж таки, просто самоціль мати рівне представництво і жінок, і чоловіків. Чому це важливо? Важливо тому, що коли приймається яке-небудь державне рішення, чи місцеве рішення щодо
місцевої політики. Коли ти маєш людей, які представляють, є представниками різних статей, і вони одночасно, і навіть з однаковим фаховим знанням, і коли вони обговорюють ту чи іншу проблему, представники різних статей трошки інакше дивляться на ту проблематику. І бачать різні кути тієї проблематики. І коли вони спільно приймають рішення, то ці рішення мають тенденцію бути набагато сталішими, довготривалішими і такими, що враховують інтереси різних груп. І ось це важливо в тому, щоб мати на управлінському рівні рівне представлення жінок і чоловіків. Тому, безумовно, прогрес є, але чи він є вже такий, яким ми можемо задовольнитися? Ні. Поза тим, я знову ж таки звертала увагу на цій нараді, на те, що гендерна рівність – це не тільки забезпечення прав жінок. Це, до речі, про забезпечення потреб чоловіків. Тому що, наприклад, є по всій країні є серйозний розрив між продовжуваністю очікуванням щодо продовжуваності життя чоловіків і жінок. І, на жаль, чоловіки в Україні живуть приблизно на 10 років менше. До речі, на Житомирщині цей показник трошки гірший, там на 12 років чоловіки живуть менше, ніж жінки. Це означає, що ми маємо подумати, в який спосіб ми максимально можемо допомогти. Превентивно допомогти активно займатися своїм здоров'ям чоловікам. В який спосіб ми маємо створити їм ті умови, щоб їхня продовжуваність життя зрівнялася принаймні з жінками, або і продовжувалася, бо і для жінок нам треба продовжувати цю тривалість життя, яка на сьогодні є в Україні. Або інший приклад, де мене дуже турбує захищеність чоловіків, наприклад, тому що рівень суїцидів в країні набагато вищий серед чоловіків, ніж серед жінок. Тому приблизно на 100 людей, які закінчують, на жаль, своє життя самогубством, 85% складають чоловіки саме в Житомирській області. Є ті області, де навіть цей показник, на жаль, вищий до 90%. Це точно та проблема, з якою на яку треба звернути увагу і яку потрібно починати вирішувати через превентивні різні заходи. Ви згадували про механізми кілька разів. Одна із проблем в цьому ключі – це заробітна плата. На сьогоднішній день статистика Річ Вперта, жінки заробляють на третину менше, займаючи однакові посади з чоловіками. Як тут можна вплинути? Чи є механізми прописані, які можна контролювати? На які можна тут треба похвалити Житомирщину, тому що тут порівняно з загальнодержавним дійсно розривом в 25%, 24% в середньому в оплаті праці. Тут відсоток цей зменшується і на даний момент складає близько 16%. Але ця різниця все одно є. Але ця різниця все одно є. Ну і це практика і доброчесність як приватних компаній, так і державних установ. Знову ж таки, через якщо в державних установах це така різниця може відбуватися подекуди, пов'язана там через премії, якісь ось такі механізми, які не обов'язково пов'язані з окладами, то в приватних, наприклад, закладах чи в приватних підприємствах це може бути просто умовами контракту, який пропонується тій чи іншій людині, і нібито оригінально не виокремлюється ось ця різниця, що ти чоловік чи ти жінка, але по факту жінки отримують на тих самих посадах і з тими самими кваліфікаціями, що і чоловіки, на жаль, на 16% в середньому менше. А у вашій практиці кар'єрного зростання були такі проблеми, коли ви зіштовхувалися з тим, що вас не пускали далі і вище, тому що ви жінка? На сьогоднішній день ви займаєте одну з ключових посад, повторююсь. Але чи були приклади, коли хотілося? Ви знаєте, я достатньо рано почала займатися питаннями безпеки. І як аналітик, я працювала в неурядовому секторі, я пригадую, наскільки це була непопулярна сфера для жінок, для того, щоб які-небудь жінки взагалі займалися аналітикою в секторі безпеки і оборони. І я пригадую ці моменти, коли чоловіки сідали довкола стола, казали, ой, ви сьогодні так гарно виглядаєте, ви просто неймовірна, але ось зараз про справи ми поговоримо ось тут між чоловіками. Тоді доводилося наполягати на тому, що в мене теж є щось до сказання, і я абсолютно аргументовано можу вести дискусію. Ну, це був процес такий вибудови свого імені, вибудови свого я. І знаєте, мені, коли я в 2014 році прийшла
прийшла в політику, мені здавалося, що вже ці бар'єри не існують, тому що так, як я вибудовувала свою кар'єру в неурядовому секторі, то мені здавалося, що і всі інші жінки так само справляються з цими викликами, з якими періодично доводилося стикатися протягом професійного зростання. Але бачу зараз, що, на жаль, без цих додаткових таких квот про забезпечення представництва осіб однієї статі, наприклад, політичних списках політичних партій на виборах, ми поки що не обійдемося, тому що тільки в такий спосіб ми можемо зробити серйозний стрибок для того, щоб швидше перейти до традиції, до норми того, що жінки і чоловіки можуть і мають бути однаково представлені в тому ж політичному житті країни. До речі, в нас 55% населення – це жінки загально по країні, а в парламенті на сьогодні є всього 12% жінок, тобто є повна недопредставленість жіночого населення в парламенті. А в уряді аж 4. Аби закрити цю тему, скажіть, будь ласка, механізмів законодавчих достатньо? Уже стоїть питання реалізації, чи потрібно ще додати якихось законів, аби підсилити саме механізм? Ви знаєте, в принципі, в нас є непогана законодавча база для того, щоб реалізовувати політику гендерної рівності. І тому ми зосередилися на тому, що на рівні уряду пріоритизували це завдання і зараз розробили кілька національних програм, планів реалізації прав, рівних прав жінок і чоловіків, які ми якраз і пробуємо трансформувати на рівень місцевий. Мені би в ідеалі, звичайно, хотілося, щоб ми ще кілька речей законодавчо змінили, щоб ми відмінили нашу участь у старій конвенції 35-го року Міжнародної організації праці, яка забороняє певні види робіт для жінок і насправді нас... А це гуманно? А? Ну, чи буде це гуманно? Послухайте, насправді всі країни Європейського Союзу давно відмінили свою участь у цій конвенції. І це питання в тому, що це ж не то, що ми з вами примушуємо жінок завтра йти на якісь конкретні складні роботи. Ми даємо їм вибір. Тобто, якщо ви хочете йти працювати шахтаркою, то у вас ця можливість є. А, на жаль, ми знаємо випадки, коли жінки і працюють в шахті, але оформляються не як ті люди, які працюють на такій тяжкій роботі, а оформляються бухгалтером, наприклад, чи оформляються якимось діловодом. І, відповідно, не отримують тої ж зарплатні, яку би вони мали отримувати, якщо би вони працювали, якщо би справді було відображено, як і де вони працюють. Ну і соціальні гарантії, звичайно. Ну і соціальні гарантії, безумовно. Мусимо рухатись далі. Ми знову заходимо у передвиборчий період, і опозиційні сили зараз знову багато дискутують довкола зовнішнього вектору, розганяють цю тему. Президент ініціював європейський і євроатлантичний курс України прописати в Конституції. Ви людина, яка курує цей напрямок, як ставитись до цієї ініціативи, що це означатиме на практиці і чи можливо це втілити в життя найближчим часом? Я надзвичайно підтримую цю ініціативу президента України щодо закріплення нашого курсу стратегічного на європейську і євроатлантичну інтеграцію в Конституції України. І скажу чому. Тому що я вважаю, що це є такий спосіб ускладнення для будь-яких реваншистських сил, які почали піднімати голови зараз серйозно в Україні. Повернути нас в орбіту того руського міру, від якого ми відриваємося через щоденні втрати на фронті і через анексію частини наших територій, які нам ще доведеться повертати, і це такий складний процес, і через розбиті сім'ї, через розбиті долі великої кількості родин, тих самих внутрішньо переміщених осіб, чи тих сімей, які втратили когось із своїх рідних, або тих, хто постраждав через травмування чи через поранення. Тому мені здається, що в такий спосіб ми цим реваншистським силам не дамо можливості приймати закони, які будуть прямо суперечити
нормам і стандартам ЄС і НАТО, тому що вищою нормою буде Конституція України. І, звичайно, будь-якому випадку я все-таки розраховую на те, що 300 штиків реваншисти не отримують в наступному парламенті, і що ми будемо достатньо мудрими для того, як виборці, для того, щоб обрати парламент, який і президента, які нас далі поведуть до тим самим шляхом, який ми обрали для себе в 2014 році, а саме до європейської інтеграції і до членства в НАТО. Коли можливе внесення таких змін? Ну, президент їх запропонував на розгляд парламенту. Парламент, ми бачили, що більше ніж 300 голосами спрямував це президентське подання до Конституційного суду. Я сподіваюся, що до кінця цієї сесії буде рішення Конституційного суду. Переконана, що воно просто мусить бути позитивним. І на початку наступної сесії зимової парламент може розглянути це подання і прийняти ці зміни до Конституції. Тобто до президентських виборів це може стати реальністю? Я дуже сподіваюся, що це мусить стати реальністю вже до президентських виборів. Угу. Тепер щодо виконання угоди про асоціацію. Багато говорять про це, багато говорять про спекулятивні речі в контексті незручних моментів, пов'язаних із міжнародною співпрацею. Але все ж таки сьогодні про дорожню карту, про ті законодавчі ініціативи, які роблять можливим наш і реальним наш шлях до Європи. Чи можете похвалитись, чого чекаєте найближчим часом, що важливо для України прийняти сьогодні? Ой, нам так багато важливо, чого прийняти вже сьогодні, а ще було важливо вчора і важливо зробити завтра, тому що ми мусимо розуміти, що угода про асоціацію – це реально та угода, яка охоплює абсолютно всі сфери нашого життя. І моя функція як віце-прем'єра полягає саме в координації зусиль наших різних міністерств для того, щоб вони спільно виходили з тими чи іншими пропозиціями по рішенню щодо політики України в там, наприклад, в галузі транспортній, чи в агропромисловості, чи в харчовій безпеці, чи в якійсь іншій, в екологічній галузі, чи в енергоефективності і таке інше. Але насамперед є відповідальність міністерств і відомств за те, що вони повинні розробляти політику в тій чи іншій галузі відповідно до угоди про асоціацію. Ми дійсно прийняли такий наймасштабніший документ, який коли-небудь уряд України приймав, який спрямований на планування нашого виконання угоди про асоціацію, який передбачає як зобов'язання і відповідальності міністерств і відомств, так, виконавчої влади, точно так само і зобов'язання, по суті, Верховної Ради України. Тому ми, розуміючи, що ми самі Кабінетом міністрів не можемо зрушити цей камінь з місця, а ми потребуємо взаємодії з парламентом, тому ми вийшли на таку дорожню карту законодавчого забезпечення євроінтеграційного поступу України. І зараз ми пріоритизували приблизно 20 законопроєктів в такому першому блоці, пріоритетному блоці, які ми сподіваємося, що ми ще до кінця цієї сесії все-таки розглянемо разом, наші парламентарі розглянуть, ми їм допоможемо з точки зору експертизи і аргументації. Зокрема, це законопроекти, які стосуються, наприклад, захисту інтелектуальної власності в нас тут в Україні. Тому що це та база, яка дає можливість, знову ж таки, виходити більш впевнено на ринки Європейського Союзу. І захищає наші авторські права і дає можливість розвиватися активніше тут в різних галузях, бо авторське право насправді стосується дуже багатьох галузей. Це також ті законопроекти, які стосуються маркування, наприклад, на етикетках продукції, яку ми з вами купуємо в магазині. Ми з вами точно, після того, як прийметься цей законопроект, який є зараз в Верховній Раді, ми будемо точно з вами знати, що якщо написано масло, то
це є масло, яке має конкретний відсоток масла в цьому продукті. А якщо там написано якийсь сирний продукт, то ми будемо розуміти, яку кількість, який відсоток там молока чи сиру, чи що він містить в собі. Бо поки що, насправді, ми маємо якусь певну кількість зловживань з боку виробників і маркувальників стосовно того, що вони пишуть на продукції, бо це не до кінця регулюється відповідно до законів європейського, відповідно до європейського права. От ваш приклад – це взагалі площина національного здоров'я, насправді. І те, про що ви сказали, дуже важливо, але надважливо ще питання контролю. От в цих законодавчих ініціативах прописана відповідальність. Ну, ви знаєте, європейська інтеграція і створення, запровадження європейських правил в українське законодавство, в українське процедурне поле правил, воно передбачає велику кількість додаткового регулювання у відповідності з тим, як це функціонує в Європейському Союзі. І, очевидно, це передбачає контроль за і тим, як це регулювання здійснюється, і в який спосіб ми контролюємо тих, що контролюють. Тут іще є один такий великий аспект, бо, на жаль, історія нашого функціонування як держави, вона має, десь певний негативний шлейф стосовно того, що в нас та ж корупція була довгий час не соціальною вадою, а такою соціальною рисою для всього суспільства. Була. Була. Я сподіваюся, що була. Я думаю, що ми рухаємося активно в тому, щоб все-таки долати ті наслідки залишки того мислення, яке було характерне загально для суспільства протягом, наприклад, функціонування тут Радянського Союзу. Цікава тема для окремої дискусії. Мусимо рухатись мало ефірного часу про НАТО. Зараз, впродовж останніх років, 4,5 роки відвертої війни, дали чітке розуміння українцям, що без участі в НАТО протистояти збройному силі, яка у нас і сусіду нашому східному агресивному, неможливо, в принципі. І це питання уже не дискутивне, уже питання реалізації оцих намірів. Людина, яка курує цей напрямок сьогодні на студії, як Україна реалізувати свій намір, що стоїть за нашим бажанням. Ми хочемо, чи нас візьмуть, чого чекають від нас у відповідь, тому що мало хотіти, треба ще брати на себе відповідальність. Так от, НАТО і Україна, що стоїть за нашим бажанням? Ну, перше, я вважаю, що ще в 2008 року в Бухаресті НАТО прийняло рішення, Альянс прийняв рішення стосовно того, що Україна і Грузія будуть членами Альянсу, і що вони отримують програму дій щодо членства. І ми виходимо саме з того, що зараз ми маємо зробити свою домашню роботу для того, щоб бути взаємосумісними з як з точки зору безпекової складової, оборонної складової, тобто Збройні сили України мають бути взаємосумісними з силами Альянсу, окремих країн Альянсу, так і бути сумісними з точки зору демократичних процедур, верховенства права, вільного ринку, тому що НАТО – це альянс вільних країн. Це не є просто альянс країн тих, які вирішили, що от вони будуть спільно захищатися, а це альянс країн, які поділяють спільні цінності. І тому це трошки більша домашня робота, ніж нам здається, що ось там треба набути військових стандартів в Збройних силах, і ми тоді можемо вступати до НАТО. Тому, як на мене, головне завдання сьогодні саме в домашній роботі, яку ми маємо робити, і ми її робимо. Ця домашня робота на які роки? На скільки? Я завжди уникаю називання років і прогнозу по рокам, тому що я вважаю, що якраз конфлікт з Російською Федерацією, агресія, відкрита агресія Російської Федерації проти України дає нам відчуття, чітке відчуття і усвідомлення нагальності тих змін, які ми маємо провести в себе в Україні для того, щоб бути ще спроможнішими, ніж ми є сьогодні, для того, щоб захищати себе. Але безумовно, ми можемо бути ще успішнішими в такому захисті, якщо ми будемо частиною великої спільноти, яка разом з нами
нами поділятиме ті самі цінності, за які ми сьогодні боремося, як на східному фланзі західної цивілізації. Бо ми є сьогодні на захисті західної цивілізації, і цей розрив проходить, на жаль, по тій лінії розмежування, яка розмежовує окуповані і неокуповані території України на сьогодні. Знаєте, я оптиміст. Я вважаю, що до НАТО можна вступити так само, як і центрально-східноєвропейські країни, швидше, ніж до Європейського Союзу. Я в це вірю. І тому, знову ж таки, все залежить від нас. Якщо ми знімемо якщо ми зробимо своє домашнє завдання, то будь-яких чи то політичних, чи технічних претензій до того, чому Україну не можна сьогодні брати до Альянсу, буде набагато менше. Сьогодні дуже дуже тонка площина – це гуманітарна сфера, євроінтеграція – це і культурна так само. Ви встигли побувати на культурному заході у нас в Житомирі. Вперше відбувається фестиваль сучасного мистецтва «Жовтень у жовтні». Наскільки важлива культура і мистецтво в цьому процесі європейської інтеграції України? Наскільки цей інструмент є ефективним? Наскільки він допомагає нам швидше рухатись? Європа – це про розмаїття. Європа – це про те, що кожне місто, кожне селище, кожен якийсь невеличкий регіон має свій особливий колорит, своє обличчя, свій такий всесвіт, якщо хочете. І з цього будується Європа. І тому це прекрасно, що сьогодні тут в Житомирі відбувається такий фестиваль і така конференція, яка і ставить собі питання, намагається знайти відповідь на питання, а як же ж будується ця ідентичність конкретної місцевості, конкретного регіону, тому що через ось такий пошук ми можемо отримати таке, якщо хочете, оновлене обличчя Житомирщини, яке буде базуватися як на історичному корінні того, як розвивався регіон, так і, можливо, на створенні додаткових нових міфів стосовно Житомирщини, в які ми всі разом захочемо повірити і будемо потім їх промотувати як частину житомирської ідентичності. І, знаєте, на відміну від диктатур і від імперій, які діяли все життя на те, щоб максимально знівелювати відмінність одного регіону від іншого, і там однієї людини від іншої людини, то чи родини від іншої родини, сьогодні ми маємо якраз через ось цю децентралізацію і європейську інтеграцію, ми маємо можливість того, що ми шукаємо це вибудову ідентичності регіону і розмаїття загальної української ідентичності. Ще одна важлива і надтонка річ – мова як невід'ємна складова нації у питанні ідентичності. І це надтонке питання сьогодні в стосунках із сусідом як східним, так і західним. У нас у студії сьогодні сидить віце-прем'єр-міністр України. Людина, яка є українкою і з угорським корінням. Ні, я не маю ніякого угорського коріння, але я говорю угорською мовою. А просто ви знаєте, людина, яка володіє 6 мовами. Так, трошки. Трошки. Ваш чоловік грузин. Так. І сьогодні ми говоримо про тонкість питання мовного. Як це питання вирішуєте ви у себе в сім'ї? І що можете порадити Україні в контексті непростих стосунків з сусідами, західним і східним? По-перше, я вважаю, що українська держава довгий час сором'язливо боялася чесно заявити про те, що ми хочемо, щоб кожен громадянин України вільно володів державною, єдиною державною мовою і робимо для цього все необхідне. І одночасно забезпечуємо права національних меншин у вивченні їхніх національних мов. В результаті ми отримали ситуацію, коли держава не давала належної уваги окремим регіонам, де є концентроване представництво представників національних меншин, як, скажімо, Угорщини, на Закарпатті. І в результаті отримала ситуацію, коли 70% випускників шкіл у Берегові, наприклад, не спроможні скласти базовий рівень ЗНО з української мови. Чи це дає можливість цим громадянам України реалізувати себе в Україні? Ні, безумовно, не дає. Тому, очевидно, важливо, щоб
держава, забезпечуючи права національних меншин, одночасно все-таки давала можливість кожному громадянину України розвиватися в Україні зі знанням державної мови. Тому далі будемо йти рухатися саме в цьому напрямку. А в сім'ї як вирішити? Чесно, коли про себе? Та дуже просто в сім'ї вирішувати. Послухайте, мій чоловік говорить з дітьми грузинською мовою, і вони йому відповідають грузинською мовою. Я з дітьми говорю українською мовою, вони відповідають мені українською мовою. Ми ще маємо мову спілкування і англійську. Тобто у нас такий суржик україно-грузино-англійський суржик, яким ми можемо періодично спілкуватися. Але, в принципі, ми з повагою ставимося до культури один одного, і це нам дає сили розвиватися і бути сильнішими і цікавішими, як мені здається, для світу. Дякую. І ваше завершальне слово. Звернення до глядачів. До глядачів. Я натхнена тим, що я побачила тут на Житомирщині. І я думаю, що нам головне бачити об'єктивну ситуацію. Нам не варто зосереджуватися суто на негативах. Нам важливо вміти себе хвалити. Нам важливо бачити позитиви. І тоді, коли ми, як українці, навчимося це робити, тоді в нас все абсолютно вийде. І ми дуже швидко євроінтегруємося. І, може, наступного разу я вам назву ті дати, коли це відбудеться. Дякую вам. Дякую вам. Успіхів вам і Україні. Дякую. Сьогодні в студії була віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Іванна Климпуш-Цинцадзе. Дякую вам за розмову, а вам за увагу. До зустрічі на СК1.